Welcome to Ukraine! Це вже гарно. О, вони роблять помилки, я теж роблю, але я дуже довго працюю, щоб їх справляти. Школа Івана Пекліна. У нас був план. Дуже, у нас був гарний план. Це просто. Він знав план і по плану так поїхав. І зробив це дуже гарно. Зайшло по плану. Там з ключицею. Щось там з тазом, ще непонятно. Вот. В общем, французи відпрацювали дуже швидко, дуже гарно. Лежу у реанімаційному відділенні. Це спорт. Я зробив це, щоб поїхати. Навіть багато зняв секунд, швидкість знайшов. Міг би поборотися. Але, мабуть, Господь на небі сказав, що це гонка не моя. Слава Україні! Тримайтеся! Павло із Тейболі Америка. Привіт! Мене звати Павло Чабанов. І з 26 по 30 жовтня вперше в історії національного автоспорту я представлятиму Україну на FIA Motorsport Games у класі TCR. Позаду інтенсивні тестові дні на французькому полі Рікар. Купра не витримає. Їду на Audi RS3, що має бути навіть швидше на треку. Вболівай за жовто-блакитну збірну на Всесвітніх іграх FIA. А після слідкуй за підготовкою до дебюту нашої країни у Formula Drift USA. Спортивні перемоги для головної перемоги. Слава Україні! Thank you.